Джамала розповіла про тріумф своєї пісні у Британії. Днями у Києві відбулася прем'єра нової молодіжної романтичної комедії «Сквот-32». Стрічка стала режисерським дебютом Олександра Лідаговського, і її відвідало чимало українських зірок. Серед перших глядачів українського фільму – співак Фагот, а також співачки Альоша та Джамала. Під час спілкування з журналістами зіркового шляху переможниця Євробачення згадала про свою нову англомовну пісню «Соло». Її для зірки написали американські композитори, які раніше працювали з Майлі Сайрус та Келлі Кларксон. «Соло» Джамали опинилося у першій десятці британських чартів. І українка таким досягненням безмежно пишається. Потім я ще використовував деякі будинки, тут молодь яка. Також Джамала анонсувала вихід кліпу на нашу мілу пісню, який заплановано вже на кінець квітня.